на вулицях Києва вже були перші морози і перші відлиги. А тепер маємо і першу масовану атаку з настанням холодів. Але якщо у ніч проти суботи ворог спрямував майже всі свої дрони саме на столицю, то антирекорд з атак за попередні місяці беззаперечно утримує Одеська область. Після одноосібного виходу із зернової угоди росіяни систематично намагаються нищити українську портову інфраструктуру. І, ймовірно, ця критична проблема незабаром вирішиться. І не лише вона. Президент України повідомив, що невдовзі Південну область посилять потужним ППО. А ще заявив про іншу угоду, яка убезпечить цивільне судноплавство вже у морі. Далі у мене є домовленість з кількома державами щодо потужного супроводження українцями, але на іншій техніці, конвою. Тобто нам передадуть і передають вже відповідні катери морські. Ну і залишається реально дуже конкретна кількість систем і дуже конкретної назви. Запит цей є. Скажу вам відверто, відповідь позитивна вже є. Коли ці системи стануть охороняти той регіон. Ворог промацує можливі напрямки очікуваних масованих ракетних атак. Але його експерименти знову зазнали краху. Чи є успіх у ворога на фронті? В Таврійському угруповані військ ЗСУ фіксують зменшення кількості авіаударів за добу. Утім, росіяни традиційно сунуть живою силою, зокрема і на Авдіївку. Чи вдасться Путіну за планом отримати тут локальну перемогу? Адже за півтора місяця окупанти так і не виконали ключові для свого наступу кроки. Вони так і не контролюють село Степове, вони так і не мають вогневого контролю над 0542, ну і це основна логістична артерія. Ну і, безумовно, до самого оточення Авдіївки, про нього і зараз ми можемо і не говорити. А якщо дивитися на загально те, як відбуваються події, то нового року, як було поставлено бойову задачу перед Герасимовим та Шойгу, безпосередньо Путіним, двічі при цьому, коли він їздив до Ростову, вони до нового року не зможуть оточити Авдіївку. Ми це вже бачимо по тим подіям та по тим ресурсам, які задіє Росія, і по тим результатам, які вони мають. Несподівані результати натомість мають сили оборони України. В міжнародній розвідувальній спільноті «Інформнапалм» зауважили, що в мережі з'явилося чергове відео з ураженням екіпажу російських безпілотників зала. Сталося це напередодні на лівобережній частині Херсонщини. За допомогою морпіхів зі 140-го розвідувального батальйону ЗСУ, в «Інформнапалм» наголосили, екіпажі саме цих спостережних російських дронів – останні місяці дедалі частіше стало опинятися під точковими ударами «Хаймарс». Можливо, збіг, а можливо, справа у розслідуванні осінтекспертів, в якому оприлюднили масив особистих даних співробітників російського концерну «Калашніков» і родини директора зала «Аерогруп» Олександра Захарова. Цитата. «Захаров та його діти мають значні фінансові активи за кордоном. Можливо, це є головним слабким місцем для безпілотників зала та його операторів». Олексій Пасак, «П'ятий канал». Вон над нами прям пролетіло, я його засняв. На цих кадрах мешканці російського міста Тула схвильовано зустрічають дзищання в небі. У досвіта росіяни зафіксували два невідомих безпілотники. Ніч видалася не менш гучною. У Тулі уламки збитого дрона впали на багатоповерхівку. Постраждав чоловік. 12-му даже квартиру рознесло. Щепки. Мер Москви поскаржився на атаку, що буцімто була спрямована на російську столицю. Оголосили план «Кавьор». Не працювали два аеропорти. Вранці в Москві також спалахнула масштабна пожежа. Нібито горіла електропроводка. Перекривали рух транспорту. Чи пов'язано це з дронами – невідомо.
БПЛА летіли й на Брянську, Тульську та Калузьку області. Там нібито вночі збили 9 БПЛА. А зранку повідомили буцімто ще про 4. Скільки летіло всього, не поточнюють. Летить безпілотник. Російські пропагандисти пишуть, що путінські силовики вже почали досліджувати уламки дронів, які звалилися на їхні голови, і порівнюють їх із шахедами. Видання «Українська правда» з посиланням на джерела в розвідці повідомляє, ця атака дронів могла бути відповіддю на безпрецедентний наліт безпілотників на Київ у ніч проти 25 листопада. БПЛА почали атакувати Росію близько 3-ї ночі та завершили після 9-ї ранку в неділю. Випустили 35 дронів по об'єктах Москви та області, а також Тули та Смоленська. Дрони летіли на військові об'єкти або об'єкти, що стосуються військового виробництва. Дії суто симетричні. І як знак, що РФ, варто задуматися про наслідки. Війна повинна йти з військовими в районах бойових дій. Удари по мирних і поза зоною бойових дій не залишаться без відповіді. Водночас опосередковано прокоментували гучну ніч на Росії і у Мінцифри. Віце-прем'єр-міністр Михайло Федоров, який опікується проєктом «Армія дронів», написав у телеграм-каналі. Мовляв, місцеві жителі відзначають, що почалася какая-то суєта. Армія дронів та ГУР цієї ночі також не виспалися. Причини невідомі. Натомість, напевне, відомі наслідки ще однієї бавовни, яка сталася 24 листопада у Чанкої. Тоді партизанський рух спротиву АТЕШ повідомляв, причетний до демілітаризації однієї з військових частин. Там знищили засоби РЛС та ППО. А рашисти всю ніч вивозили тіла загиблих із військової частини. Сподіваюся, що і пального у угруповання військ на Херсонському напрямку, зокрема, стане трошечки менше, тому що там і з цим пов'язані ті вибухи, які відбувалися. Ну і, власне, детонація боєприпасів у тому числі. Дані дійсно підтверджені зараз партизанами нашими, ну те, що, про що я говорив, що перш за все партизани про це повідомлять, тому що ці очі в Криму наші є, і вони нікуди не дівалися з 14-го року. А отже, і бавовни в Криму на військових об'єктах ворога буде дедалі більше. Наприклад, як в неділю, у Севастополі лунала повітряна тривога, а міст через Керченську протоку перекривали. У Русі АТЕШ повідомили, наглядають за однією з бухт у Севастополі. Нині там штормить. Юрій Жупанов, Ганна Рибалка, «5 канал». Дрони від Буданова не закінчаться ніколи. Громадське, посилаючись на власні джерела у ГУР, повідомляє, що українські дрони завітали на вогник до російського Смоленського авіазаводу. Вороже міністерство нападу стверджує, що у ніч проти понеділка збили понад десяток дронів над кількома областями Росії. Московити у Смоленську на відео демонструють дещо іншу картину. Офігеть! Во-во-во! Секанули, во, прямо здесь. Охренеть. Вот. Вот, видишь, дым идет? Вот, прямо здесь, вот где Белый дом вот этот. Вот и секанули, прямо здесь. Десь росіянам заважають невідомі дрони, а десь сама сила природи. Потужний буревій, який завітав на окупований Кримський півострів, швидко перетворив берегову лінію укріплень окупантів на підводні об'єкти. Ми можемо говорити за Євпаторію. Бачите, виявилось найбільш проукраїнське місто на території тимчасово окупованого Криму, тому що буквально відразу там змило не лише фортифікаційні споруди відповідні, а й там вогневі позиції, те, що обладнували. Кажуть про те, що було певне замінування на цій локації, на цих територіях. Я думаю, що ті міни теж позмивало в море. За нашими даними, Чорне море попрацювало як розміновувач, тому що були вибухи. Понад 400 тисяч людей залишилися без електроенергії. Але тут теж нічого особистого. Це значить, без електроенергії залишилися і військові об'єкти російських окупантів. Це плюс для мене особисто, так. Я думаю, не лише для мене.
десь плюс, десь мінус. І можемо говорити про рекордний мінус. У британській розвідці наголосили, що впродовж останніх 6 тижнів Росія втрачає на фронті найбільше від початку повномасштабного вторгнення. В українському мілітарному медіа-центрі підсумовують, лише за минулий тиждень у росіян поменшило на 11 батальйонів живої сили, понад 80 танків та 120 артсистем, умовно 7 артилерійських дивізіонів. Де ховається розгадка? У боях під Авдіївкою ворог і надалі суне на місто, і надалі втрачає. В Американському інституті вивчення війни міркують про ймовірні часткові успіхи ворога в Авдіївській промзоні. Українські військові експерти радять дивитися на поле бою ширше, ніж на заголовки у ЗМІ. В їхньому розумінні успіхом буде вихід на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини. Авдіївка якраз і є воротами до усієї Донеччини. Путін точно віддав наказ брати її за будь-яку ціну, і в частині, що стосується людського потенціалу, він у них є. Але тут є один дуже важливий нюанс. Не буває так взагалі війна, що одна сторона нескінченно перемагає, а друга нескінченно програє. Якісь битви можуть бути програні. Украй важливо виграти війну. У Першій світовій Румунія програла абсолютно усі битви Австро-Угорської імперії, але у підсумку саму війну виграла. Війну виграють спільно. І генерали, які планують операції, і солдати, які тримають позиції у зимових посадках, і кожен оператор дрону, який допомагає очистити поле бою від ворога. Як російська техніка перетворюється на металобрухт. Роботу військових профі з роти чорних воронів Black Raven показують холодноярівці з 93-ї механізованої бригади ЗСУ. Олексій Паса, 5 канал. Допомога Україні не може зменшитися, адже будь-яка менша допомога рівноцінна поразці. Президент Чехії Петр Павел дав інтерв'ю найбільшому італійському виданню «Кор'єра дела Сера». Наголошував, що наступний рік стане для українців складнішим, аніж попередні. І прийдешня зима також стане чималим випробуванням. Нерішучість партнерів заважає успішному контрнаступу ЗСУ, наголошував чеський президент. Але поки в Україну йдуть морози, на іншому боці океану відчувається відлига. США не дозволять переможного путінського маршу по території Європи. На цьому наголосив спікер Палати представників США, республіканець Майк Джонсон. Попри усі чвари в Конгресі, запевняє, що нове фінансування для України незабаром ухвалять. Україна – це ще один наш пріоритет. Звісно, ми не можемо дозволити Володимиру Путіну пройти маршем по Європі. Ми розуміємо необхідність підтримки України. Але для подальшої допомоги, яку значна частина Конгресу вважає важливою, ми маємо працювати над тим, щоб змінити наші підходи до безпекової ситуації на південному кордоні США. До нині тривають дуже раціональні дискусії. Я думаю, що в Сенаті теж розуміють, що ці два питання мають розглядатися разом. В комплексному пакеті допомоги є й інші речі, які, я сподіваюсь, ми зможемо вирішити незабаром. Партнери займаються політикою, ЗСУ займаються війною. Як може змінитися ситуація біля Авдіївки? Британська розвідка заявляє, що від початку жовтня окупанти змогли посунути лінію фронту на 2 кілометри. Але усе це ціною тисяч і тисяч московитів. Інститут вивчення війни заявляє про ворожі штурми вже на 6 напрямках. Стабільно складна ситуація у Авдіївській промзоні.
зоні. Якщо є на землі пекло, то воно, здається, зараз в районі Авдіївки, бо ворог зосередив там чимало кількість не лише особового, але й бронетехніки, артилерії, авіаційну компоненту активно задіє для того, щоб поцілювати по об'єктах промислової інфраструктури, зокрема по Авдіївському коксохімічному заводу. Навіть метал, сталь та бетон мають певний ресурс можливості, і ми добре пам'ятаємо історію ДАПу Донецького аеропорту, коли не витримав бетон, але тримали наші кіборги. Так і цього разу не витримав бетон, бетонне споруди, українська армія змушена маневрувати, залишати передові рубежі, оборонні та захисні рубежі та позиції, переміщуватися ближче до Авдіївки, але поки що ці процеси не є критично небезпечними. Критична ж проблема – це використання росіянами дронів, як камікадзе чи розвідників на лінії зіткнення, так і далекобійних ударних безпілотників. Але навіть і тут ворог не завжди усе враховує. Тому запущені десь ворогом шахеди відносяться потужним вітром кудись подалі на простори Краснодарського краю. От він лежить, от номер, по-моєму, це попило. Він дуже великий, більше мене точно. Прямо на пляжі. Йде перехід з температури з мінуса в плюс, обмерзають крила, там окремі елементи фюзеляжу безпілотника, і він може просто не спрацювати і впасти. Це обмерзання, це така небезпечна річ для як для пілотової, так і для безпілотної авіації. Відповідно, якщо на Одещині машину здуло з траси, то може здути і відповідно безпілотник. Негода впливає і на моральний стан окупантів десь у Криму, і на ворога, який досі тримається за частину тимчасово окупованої Херсонщини. Попри дозованість інформації, яку ми отримуємо з півдня, бій з ворогом на лівому березі не припиняється. У нас зараз є така положительна динаміка на лівому берегу Дніпра. Наші групи, які це Херсонське направлення, наші групи, які работают сейчас на левом берегу, в основном это разведка, морская пехота. Они расширяют тактические плацдармы, количество тактических плацдармов расширяется, но пока еще нет команды на создание одного оперативного плацдарма для форсирования Днепра. Это будет все зависеть от количества сил, средств, которыми располагает Генштаб. Сил та засобів для росіян на Херсонському лівобережжі подекуди дуже бракує. Тож сумні московити вкотре пишуть, не потрібні нікому в Росії слізні відеозвернення. Боєприпасів тільки на АК достатньо. Вот. Мінометного прикриття нет, розвідки воздушної нет, прикриття ніякого нет. На островах люди просто бувають по 10 днів остаються, по 7 днів запускають, п'ють із ріки Дніпр. Жрут, що під цими, під ногами знаходять. Вони знайшли одну банку тушенки, розрізали п'ятишку, налили води з ріки Дніпра, скипятили, додали туди тушенку і по черзі хлібали. Просто, щоб не здохнути з голоду хоча б. Нас бросили, виходить так. Чому ж ЗСУ ніколи не кинуть росіян і доставлять їм FPV подарунки навіть вночі? Як і з новими дронами на Херсонщині працює екіпаж операторів «Самосуд» підрозділу «Ластівка» 11-ї бригади Нацгвардії, показав волонтер та блогер Сергій Стерненко. Олексій Пасак, 5 канал. Брехливе скавчання Москви. Кремль може і далі заявляти про готовність до мирних переговорів, але ніякого завершення війни там і не планують. Принаймні до наступного листопада, коли в США відбудуться вибори президента. Так вважають в американському держдепі. На заяви неназваного посадовця посилається агенція Reuters. Путіну потрібно побачити результат волевиявлення, щоб планувати подальшу агресію. Адже ймовірність переобрання Дональда Трампа може
ослабити допомогу Україні і полегшити життя московитам. А підготовка до ще більшої війни в Росії вже не на словах, а на папері. В ухваленому російському бюджеті на наступні роки чимале зростання воєнних витрат. В 2024-му ворог хоче виділити майже 11 трильйонів рублів на війну. І це втричі більше, ніж перед початком великого вторгнення. І становить третину від усіх витрат Росії. Це піде на зброю, яка можна робити швидко і масово. Це ж їхня, їхня філософія війни. Тільки завдяки кількості. Подивитися, скільки там людей. Ну, на сьогоднішній день на лінії фронту, пам'ятаємо, коли було вторгнення, ми казали, дуже велика армія заходить до нас. Це було 150 тисяч військовослужбовців. Так, це було більш підготовлено, але лише 150 тисяч. Зараз десь 450 тисяч. Тобто зараз російські військові в три рази більше, ніж було на початок повномасштабного вторгнення. Ну, можна самим проаналізувати, мало чи це багато. Тільки на от Куп'янському напрямку більше, ніж під час всього повномасштабного вторгнення. Не кажучи вже про інші напрямки. Росіян багато. І втрат серед керівного складу окупантів так само. На прослуховування нових пісень Кобзона вирушив ще один російський генерал. Цього разу генерал-майор Владимир Завадський, інформацію, яку спочатку поширювали російські так звані військкори, підтвердили у організації випускників Московського вищого загальновійськового командного училища «Кремль», де колись навчався Завадський. За різними версіями, генерал або ж підірвався на міні, або потрапив під вогонь української артилерії десь на окупованій частині Лівобережної Херсонщини, біля Кринків. Вочевидь, прокляте місце для росіян. Це підтверджують і самі окупанти в наступному відео. Нос не вішаємо. Із роти, із 86 чоловік, нас 7 чоловік вийшло. Поэтому нос не вішаємо. Ми 7 чоловік залишились, щоб обратно вернутися. Традиційно гаряче і в інших частинах півдня. У центрі національного спротиву повідомили про удар ЗСУ по будівлі в Херсонському селищі Ювілейне. Завдяки підпіллю та небайдужим місцевим українцям окупантів поцілили під час наради. Мінімум 5 російських високопосадовців окупантів рушили до пекла. Спекотно і на Запоріжжі, у Токмаку. Ворог заявляє, що влучні ракети прилетіли просто по території колишнього дитсадка, який росіяни загарбали та обладнали там військовий шпиталь. Кількість утилізованих московитів важко уточнити. Тіла довелося вивозити вантажівками. Було знищено десятки ворожого гарматного м'яса. Скажу більше, що місцеві мешканці з Токмака повідомляють нам, що просто камазами потім вивозили те гарматне м'ясо, яке постраждало від вибухів безпосередньо в тимчасово окупованому Токмаку. Ми знаємо, що точно на базі цього приміщення знаходився, частині його знаходився шпиталь, де ворог влаштував на базі дитячого садочку. Але я думаю, що точно там були ще окремі підрозділи, але дочекаємось підтвердження цієї інформації від наших Збройних сил України. На півдні окупантам спекотно навіть за лічені дні до зими. Ворог намагався буком прикрити небо у Скадовському районі Херсонщини, неподалік Криму. Ну що ж, практика доводить. Ракети «Хаймарс» вороже ППО збиває не дуже вдало. Олексій Пасак, «5 канал». Закидують м'ясом. Росія вже не ризикує кидати постійно у бій колони важкої техніки, але легко відправляє на останні бойові виходи тисячі і тисячі окупантів. У Генштабі звітують про десятки відбитих атак та десятки знищених одиниць техніки. Військові аналітики говорять про активність ворога на всіх ділянках фронту. Бойові зіткнення тривають щодня, їх дуже багато, зокрема по кожним напрямкам, там Куп'янському районі, це там на Сватівському напрямку, на Бахмутському напрямку, то район Кліщівка, Андріївка, Хромове, Верхівка. Так само складно на Авдіївці. Авдіївський відтинок – це дуже сконцентрована зараз велика сила росіян, які постійно штурмують. Ситуація там надскладна. Нещодавно велика атака була в Мар'їнці, вони сконцентрували велику колону техніки і намагалися посунутися безуспішно.
південь, район Роботиного, Мелітопольський напрямок, так само і лівобережжя Херсонщини, всюди йдуть важкі бої, бойові зіткнення, які мають чисельні десятки і сотні. І вже як за розкладом, майже щоночі, росіяни атакують Україну дронами камікадзе. В командуванні об'єднаних сил ЗСУ показали рештки оновлених чорних ворожих шахедів. Розповідають, як працювали і мобільні вогневі групи, і обслуги самохідних зенітних гепардів, які відбивали навалу безпілотників у ніч на 25 листопада під час найбільш масованої шахед-атаки на Київ. Цей шахед, він відрізняється від звичайних, те, що він пофарбований у чорний колір, і вихлоп знаходиться попереду, таким чином, щоб ввести в оману наших воїнів зі складу мобільних вогневих груп. Але хлопці, вони розумні, вони професіонали своєї справи і дуже якісно підготовлені. Тому ці шахеди не змогли пройти повз їх системи протиповітряної оборони. Задумка була, щоб вони були непомітні для вогневих груп, які знаходяться на зенітних кулеметах, от, щоб вони були непомітні. Але для РЛС вони помітні. Ні. То все, ну коротше, то важливо там для фахівців, які там мобільні групи, щось означає, а для нас ні. Воно не важливо. Хоч фіолетом, хоч в радугу їх розкрасять, вони будуть одно збиватися, коротше. Щоб нищити ворога і у повітрі, і на землі, Україні потрібна постійна військова підтримка. В Європейській комісії наголосили, жодна країна ЄС не оскаржила рішення виділити Києву 50 мільярдів євро впродовж наступних 4 років. Президентка Урсула фон дер Ляєн говорила і про ситуацію на полі бою. Наголошувала, що вона вкрай складна, але це не має знизити підтримку, а навпаки, лише її збільшити. Європа десятиліттями зменшувала інвестиції в оборону. І тепер настав час це надолужити. Разом з Україною, як майбутнім членом ЄС. Our strategy can only be complete if it also takes into account Ukraine's needs and Ukraine's industrial capacity. Наша стратегія може бути повноцінною лише тоді, коли вона також враховує потреби України та її промисловий потенціал. Перший крок на шляху до цього – залучення України до процесу консультацій щодо промислової стратегії. Це має інтегрувати Україну в деякі наші оборонні програми за згодою Європейського парламенту та Ради ЄС, якщо це буде необхідно. Це не лише допоможе нам задовольнити оборонні потреби України, але й, звичайно, сприятиме зближенню і спільному плануванню між нашими збройними силами і військово-промисловими комплексами. Україна – майбутній член Європейського Союзу, тому вона повинна якомога швидше стати набагато ближчою до нас. Україна стає ближче до Європи, а ось територія країни-ворога стає все більш осяжною для українських спецслужб. Тож маємо новий блокбастер, неймовірні пригоди малюка або бурятські канікули СБУ. У ніч на 30 листопада вогник-вогник завітав у північно-муйський тунель, що на російській Байкало-Амурській залізничній магістралі. Цей шлях ворог активно використовує для військових перевезень, включно з постачанням із північної Кореї. Джерела українських ЗМІ повідомляють, Служба безпеки України підірвала одразу 4 вибухових пристрої. Сталася пожежа, горіло пальне, зокрема і авіаційне. А вже надвечір четверга московити почали волати про нове займання. Цього разу вантажний потяг спалахнув на обхідному шляху. Здетонували цистерни з дизелем, загорілося 6 вагонів. Росіяни щось там бурмотять про можливість замикання електромереж. Але визнають, ймовірно, це могла бути нова диверсія. Этот поезд в окне, і нам не на що більше жать. Этот поезд в окне, і нам некуда більше біжать. Олексій Пасак, 5 канал. Наші люди всюди, навіть у далекій Бурятії. Так у Службі безпеки України прокоментували подвійний підрив російської залізниці на Байкало-Амурській магістралі. Заяви власних джерел в СБУ цитує інтернет-видання «Українська правда». Після підриву в тунелі спецслужби надвечір 30 листопада здійснили новий вибух. Цього разу підклали вибухівку на об'їзному шляху, коли потяг рухався через 35-метровий
новий чортів міст. В мережі з'явилося й відео палаючих вагонів. Московити скавчать. Кажуть, розслідують інцидент за статтею «Теракт». Вибухи істотно пошкодили рейки, стався витік пального і пожежа. Військові експерти наголошують, БАМ, Байкало-Амурська магістраль – це одна з основних ліній для логістики ворога на Далекому Сході. Пошкодження цього тунелю, виведення його з ладу, бодай на якийсь достатньо тривалий термін, призведе до того, що, власне, ця логістика буде порушена. Ті ж самі мільйони снарядів з Північної Кореї буде довозити вже значно складніше. Операція, якщо була реалізована нашими спецслужбами, то вона реально війде в анали, да, таких спеціальних операцій. Тут, правда, є у мене одна така думка чи теза, що зовсім не факт, що це були наші українські агенти, це могли просто діяти через якісь місцеві там кримінальні структури, тобто, грубо кажучи, за гроші. Просто примітивне, я так припускаю, що це примітивне бажання зробіть бабла по-легкому. А у Кремлі, вочевидь, мають інше примітивне бажання – паралізувати Україну із настаннями календарної і цілком справжньої зими. В США наголосили, що масована атака шахедами на Київ – зайве свідчення вже відомої стратегії московитів. Але західні союзники мають комплексний план. По-перше, постачання нових систем ППО. По-друге, передання засобів, які захистять та посилять критичну інфраструктуру. Йдеться про сітки, арматуру, спеціальні мобільні бар'єри ХЕСКО та нові партії генераторів, а ще постійні консультації за участю фахівців із Пентагону та Американського міністерства енергетики. Росія прагнула зруйнувати критично важливу енергетичну інфраструктуру України і позбавити українців доступу до тепла та світла в найхолоднішу пору року. Росія намагалася зламати волю українського народу, але, звісно, їй це не вдалося. Ми очікуємо, що з початком нової зими Росія повернеться до цієї жорстокої тактики і знову спробує провести кампанію із знищення критично важливої енергетичної інфраструктури України. Лише за останні дні ми стали свідками кількох повітряних атак, завданих росіянами, які, схоже, були спрямовані на ті оборонні системи, які українці встановили для захисту своєї енергетики. Росіяни здійснили масштабний наліт безпілотниками на Київ та інші міста. Ми розглядаємо це як ознаку тих подій, які будуть далі. Далі буде зима. І у прифронтових містах буде постійний пошук тепла. А надто для тих мешканців, які вже нікуди не хочуть виїжджати. І десь на обстріляних околицях Гуляйполя поліція доставляє найбільш бажаний подарунок. Звичайно, пічку-буржуйку, яка приїхала до Запоріжжя з Нідерландів. Везли вам буржуйку, поставимо її. Спасибо, дай Бог вам здоров'я. Ви розумієте, якби це не це буржуйська, я б, наверное, зимой згинув би. Буде вам все вже забито. Да. Плита не горить. Що б я робив? Спасибо велике вам. 82-річний Олександр живе один. Каже, що пережив минулу зиму і вже підготувався до цієї. І навіть ворожі ракетні атаки використав із користю для себе. Ракета вдарила і оріх рознесло. І це вікно розбило, в общем, машину побило мою. І ці гілочки всі я їх порубав, висушив, це туплю. І картошка мене вродила, на зиму мені вполне хватить. Трошки консервації є, м'ясо є консервіроване, так що я думаю, зиму переживемо. Зима буде тривалою, і за відсутності світла, тепла та газу зігріватися доводиться старим перевіреним способом. Є дрова, є сірники, не вистачає лише буржуйки. У 71-річної Раїси війна забрала чоловіка. Він загинув через ворожий обстріл. Російська ракета обірвала не лише життя, але й зруйнувала будинок зі старою пічкою. Саме на ній господиня готувала гарячі обіди українським захисникам. Жінка каже, що навчилася поратися по господарству самотужки і вже підготувалася до холодів. Купила дров, навозили мені дров хлопці трошки і той. І з той года мені, я бо яка марила їсти, уїжджали на Бахмут танкісти. Я, ну, якраз пішла до них, понесла, вони відказувались. А потім без мене не змогли.
А ну, кожен день гаряче, я їм приносила, готувала. О, так вони й досі дзвонять до моєї дочки і благодарять. Каже, Петру, ну, ми здесь не забуваємо. Все ждемо, що вона от приїде велосипедом з каструлями. Ну, вона так далеко. Олексій Пасак, 5 канал.